Мукачево стало містом номер один в Україні щодо забезпечення прав учасників АТО. Публікацію під такою двозначною назвою розмістили у газеті партії «Єдиний центр» тиражем у 28 тисяч екземплярів. Друковане видання про успіхи та досягнення міської влади та голови міста мукачевці знайшли у себе у поштових скриньках. В газеті вихваляють міського голову, який за кошти платників податків міста вручає подарункові набори у пологовому, впроваджує європейський досвід пасажирських перевезень, про безкоштовні ліки у новій соціальній аптеці, яскраве нічне освітлення та інше. Другий бік медалі кожної з цих тем наш телеканал вже висвітлював. Ключовим питанням цього разу стало забезпечення учасників АТО земельними ділянками. Як ідеться у газеті, цитую, завдяки міській владі Мукачева та Андрію Балозі особисто, 646 учасників АТО вже володіють правом отримання земельної ділянки у межах міста Мукачева. Згідно першого розподілу земельних ділянок, 228 учасників АТО вже отримали земельні ділянки на вулиці Берегівська Бічна, а 420 – на вулиці Івана Франка. Все ж, за словами депутата Мукачевської міської ради Юрія Кравчука, не все так ідеально і не всім поталанило. Один з учасників АТО звернувся до мене зі скаргою, що йому надали земельну ділянку, але документи стоять на місці, ніхто нічого не робить. Ми почали вияснювати по різним чиновникам, ходити по кабінетам, дійшли до геодезії, де нам сказали, що дані ділянки не можуть на них видати документацію, так як ці землі відносяться до Міністерства оборони. Інформацію з приводу того, чиї це землі, депутату міської ради повідомили у центрі геодезії та підтвердили у геокадастрі. Я направив два депутатських запити у Держгеокадастр і в відділ геодезії. В обох мені відповідях мені повідомили, що це землі Міністерства оборони і вони до них відношення не мають. В центрі геодезії від коментарів нашому телеканалу утрималися, аби, цитую, не ставати між двома вогнями, а в Держгеокадастрі пообіцяли прокоментувати після вивчення інформації. За словами Юрія Кравчука, парадоксально те, що вулицям на цій території вже навіть встигли присвоїти назви. Виникає запитання, як цей проект рішення могли винести на сесію і як міські депутати проголосували за виділення землі, що місту не належить. За словами Юрія Кравчука, їх просто ввели в оману. Ця інформація мене особисто обурила, тому що я депутат земельної комісії. Звичайно, що ми підтримали, одностайно підтримали виділення нашим хлопцям, що прийшли АТО цих земельних ділянок, але нам ніхто не повідомив, що це землі, якими ми не маємо права розпоряджатися. На жаль, нас ввели в оману. Тепер виникають дуже багато питань, на підставі чого був розроблений детальний план цієї території. Він, напевно, що він робився за міські гроші, з міського бюджету, на нього були витрачені і на яких підставах. Виникає питання до тих чиновників, які готували документи, тому що якщо у довідці 6 земель написано, що це землі Міністерства оборони, ніхто не мав права далі рухатися, робити ці детальні плани і так далі, і так далі. Ми планували поспілкуватися безпосередньо із сім'єю, що першою зіштовхнулася із проблемою оформлення землі на себе. Все ж не сам кінець. Люди вирішили утриматися від будь-яких коментарів. Більшість учасників АТО, які отримали земельні ділянки на вулиці Івана Франка, також сказали, що на камеру давати коментарі не готові, найімовірніше, боячись наслідків. Як і більшість учасників цієї історії. Зокрема, керівник спілки учасників АТО в Мукачеві обіцяв перетелефонувати, посилаючись на зайнятість, а згодом і взагалі не брав слухавки. Давайте, якщо щось, я вас там наберу, добре, бо у мене просто три людини зараз. Військові, яким, власне, і належить частина території, розділеної між учасниками АТО, не на камеру кажуть, це дійсно землі Міноборони, але поки не було ніяких судових позовів, офіційно коментувати ситуацію не можуть. Ми звернулися і до прес-служби Міністерства оборони. Їм так само потрібен час, аби вивчити ситуацію. У нас дуже багато зараз іде заходів, у нас дуже багато судів йде по поверненню земель Міноборони, і у нас процес такий дуже, дуже масштабний, я скажу, що потрібне вивчення. Давайте запит, ми вам підготуємо швидко. Нам потрібно буде перепровірити інформацію. Ми швидко відпрацюємо. Наразі наш телеканал надіслав запит у Міністерство оборони про те, чи законно діяли міські чиновники, розробляючи детальний план території, що їм не належить, а також чи можливо ці землі передати місту, а відтак і учасникам АТО. Тож очікуємо відповіді, яку нам пообіцяли надати якнайшвидше.